Часто нас питають, як від Молдови швидко прийти до Кристалу або від Кристалу до Молдови. Ну, ми часто відповідаємо і змушені знімати часто одно і те саме відео з цим переходом. До речі, Молдова – це одна кінцева маршрутка номер 2, а Кристал – це інша кінцева маршрутка, їде через все місто майже годину. А ми пройдемо за 10 хвилин цю відстань від кінцевої до кінцевої, від Молдови до Кристалу. Це Рікс. Справді, схоже на величезну космічну станцію. Стежка. Асфальту нема. Але стежка доступна практично будь-яку погоду. Практично будь-яку пороку. Хто ще пам'ятає, як Ріксус Прикарпаття був не Ріксус, а просто Прикарпаття, без отої прибудови на горі. Я не пам'ятаю, я на Ріксусі був перший раз на відкритті Ріксуса. Чистять парк. Сподіваюсь, дочистять колись. Що, ми поки що півтори хвилини там. Та третє помаленьку, а то швидше як з 10 хвилин йдемо до Кристалу. А, це санаторій джерело. Цей санаторій у нас є, його територія у нас на відео є неодноразово, можна подивитися будь-яку пору року. Кому цікаво. Колись були якісь алейки, видно, що бордюри лишились. Калюжі і бордюри. Маю подивитися на Рікс з цього ракурсу. Вражає. Хто би що не казав, Рікс вражає. Може подобатись, може не подобатись, але він вражає. Так, трошки через кущі, але нічого. В суху пору стежка більш доступна. О, нарешті весь Рікс змістився в кадрі. Гарно. Даша і Настя. Напис. А що ми це бачимо справа? Це вже і Кристал? Там, бачите, там вже і Кристал. Тобто йти дуже близько.
Тут вже трошки асфальт, лейка. Йдемо далі, напрямку пристава. Вже не знаю, як ще розтягнути, щоб ще подивитися, щоб справді не прийти, коротше, як за 10 хвилин обіцяних. А насправді тут можна за 5 хвилин зайти, якщо не йти так швидко. Саму територію джерела цей раз не виглядає, тут мало що змінилось. Хіба що дерева заквітли. Нікого не було, так нікого і нема. Ще ледь грань спочатку буде. Маємо кристал. Яка погода, знову камера з фокусом. Не може нормально сфокусувати, але сонячну погоду знімає нормально. А от все, вважайте, ми біля кристалу. Джерело. Вхід. Шале Грааль, так само вхід. Ялинку Шале Граалі вже прибрали. Це дуже-дуже добре, це тішить. Це не може не тішити. Територія гарна. Ходимо прямо, бачите, кристалу, маст. Це коротка дорога, до речі, з Молдови в Сільпо. Всі, хто ходять через низ, вони трошки не праві. Краще тут ходити, через верх. А, що, традиційно можна йти по дорозі, а ми підемо все-таки по тротуарам вихоні. Побачимо, чи добре я розрахував, щоб рівно за 10 хвилин прийти. От вже видно іншу кінцеву. Маршрутки номер 2. Дивно, що все-таки якусь людину зустріли, але то, я розумію, хлопець місцевий собі гуляє. Каштани розпустились. І видно кристал. Це без змін. А, бачите, як обіцяли. 10 хвилин минуло, ми біля кристалу.
Неправда, що кристальні коні, ну, а там п'ятеро чи шестеро людей є завжди.